Усім доброго дня на телеканалі «Інтобай». Як завжди, програма про важливе. Сьогодні будемо говорити про те, що вже ось уже четвертий день Великоднього посту. Маємо усі християни східного обряду, чекають Великодня і готуються до нього. Як саме, будемо говорити сьогодні із Олегом Харишиним, це прес-секретар Тернопільсько-Зборівської єпархії Української греко-католицької церкви. Отже, паночен, слава Ісусу Христу! Слава новіки, щиро вітаю! Піст – це поняття не нове для християнства, для християнина. Вже декілька, ну не декілька, а багато століть поспіль люди готуються до найбільшого свята в році, до Великодня, постуючи. І говорять про це і священнослужителі, і звичайні люди, обговорюють це, звичайно, також з року в рік. Чому так важливо в першу чергу говорити про піст і розказувати людям і ті самі правила, і як себе готувати, і як його проходити? Ну, розпочнемо з глибини такої, знаєте, кажуть, яка стосується безпосередньо нас самих, тобто людського буття. Бо якщо би було так, що людина є тільки тілесним сотворінням, тобто те, вона є тим, що має просто своє тіло, і більше нічого, то, напевно, що годі говорити про якісь інші аспекти, конкретно щодо Великого посту. Але ми знаємо, що людина має також душу. І конкретно, я кажу, в тому середовищі відбувається все, що стосується духовного життя. Якщо людина має, наприклад, очищену душу покаянням, якщо вона здатна виходити, кажуть, у ці такі духовні площини, контактувати з Богом, з ним спілкуватися, то конкретно піст – це є для неї інструмент, щоб той зв'язок з Богом поглибити і вдосконалити. Церква, зрештою, якщо говорити щодо греко-католицької церкви, до якої я належу, і багато вірних міста Тернополя, і не тільки, піст має як покутну практику, метою якої є надолуження за вчинені наші гріхи. Тобто ми бачимо, що я, будучи людиною не тільки тілесною, так, але в духовному плані, своїми амбіціями, своїми планами, якими, знаєте, кажуть, перспективами свого життя, роблю не раз речі прикрі, роблю їх недобре. Тобто роблю гріх. І піст, власне, це є той час, коли церква об'єднує вірних в єдиному духовному подвизі, в якому ми, власне, що робимо певні духовні зусилля над самими собою, щоб собі допомогти, але в спосіб який? Та поміч сама собі полягає в тому, що я даю Богові право на моє життя. Тобто йдеться про те, що в багатьох обставинах людина каже, мені ніхто не може нічого щодо мене сказати. Я сам собі індивід, не потрібно, щоб хтось втручався в мої приватні справи. Але піст, і, власне, це є що? Розуміння нашої залежності, нашого підпорядкування і нашого відношення до Бога, як батька, як небесного Отця. І в цьому часі ми кажемо, Боже, ось глянь на моє життя, що гріх, що злий дух зробив зі мною. Так часто я про тебе забував, так відвернувся від тебе своїм життям, так часто знущається гріх наді мною. Так часто топче мене злий дух, кидаючи в ті непогомовні пристрасті, які я роблю, зрештою, кожного дня. Але в пості ми кажемо спільно, разом, в лоні церкви, тобто як християни, ні гріхові, а так Богові. І тому піст для всіх християн – це є саме той час, коли ми відкидаємо всі пристрасті і, власне, конкретно більше уваги звертаємо на духовне життя. Ну, знаєте, я, наприклад, дуже люблю цей аргумент, такий він дуже цікаво звучить. Бо я не є тільки тим, що потребую матеріальної їжі, тобто мушу себе кормити хлібом, якимись іншими стравами, так? Але моя душа також потребує певного корму, тобто благодаті Божої, молитви і багатьох інших речей. І тому в пості, коли я випихаю свого життя, власне, ту матеріальну їжу, загострюється моя потреба, мій апетит щодо духовних речей. Я цього починаю більше потребувати. Очищається моя голова. Я кажу, мій духовний взір стає більш в якійсь мірі загостреніший. Мій слух стає чутливіший до Божого Слова і всього, що він каже. Тому піст – це є унікальний час, особливий. Ми, як християни, зрештою, не маємо права його впускати. Це дійсно нам потрібна нагода, щоб відновити єдність з Богом.
Великодній піст вважається найстрогішим, так, і серед інших постів, які ми маємо в році. Чому так? Зрештою, якщо подивитися, що є праздник, до якого цей піст готує, він зразу розкриває нам розуміння, чому цей піст такий особливий. Бо знаємо, що впродовж року є 4 великих пости, тобто це є Петрівка, який готує нас до праздника верховних апостолів Петра і Павла, чи Успенський піст, або ми називаємо його також Спасівка, який готує нас до праздника Успіння Пресвятої Богородиці, Різдвяний піст. По тривалості він також 40-денний, і, власне, він готує нас до праздника Різдва. Але бачимо, що піст великий, він є часом особливим, який готує нас, не вже не конкретно навіть стільки до свята Пасхи, хоча так воно і є, але спочатку до Страстного тижня, який настає перед тим, щоб людина могла в спокої, в мирі, в тиші, кажу, прислухатися до тих красномовних жестів і дій, і знаків, які Бог об'являє нам, віддаючи своє життя за нас, тобто вмирає на Христі. Тобто, як можна це сприйняти, коли ти до того не постив? Мій слух, мій зір, він є, кажуть, потьмарений, обмежений. Тому, властиво, піст допомагає нам відновити нашу чутливість до того, що Бог нам каже. І коли людина 40 днів у великому пості постить, вона тоді дійсно в глибокій вірі споглядає все те, що відбувається у Страстному тижні, а відтак може пережити найбільший праздник християнства і нашої віри. Праздник праздників. Тобто Пасха, вона навіть носиться до 12-тих праздників, найбільших, які ми маємо впродовж року. А Пасха – це є свято усіх свят. Пасха, Христос воскрес. Отже ж, пережити це свято, найбільше свято для кожного християнина, власне, допомагає цей особливий і особливо суворий піст. І конкретно він має свої, я би сказав, строгіші приписи, якщо говорити про приписи, які є у нашій греко-католицькій церкві. Які це саме приписи? Це, ну, скажімо так, правила, так? Які правила Великоднього посту? Якщо глянути ті правила, я скажу так, знаєте, спочатку, перше, ніж взяти оці актуальні приписи, які є прописані за даний момент у партикулярному праві Української греко-католицької церкви, зокрема, у каноні того права 115-му, звернімо увагу, що є давні традиції, якими жили наші вірні, і, наприклад, логіка і значення такої неділі, як м'ясопусна. Так? Це що? Це остання неділя, в якій вірні споживали м'ясні страви і відтак відпускали ці страви, більше їх не їли. Також неділя сиропусна, знову ж таки, це і час, коли останні дні, коли ти міг споживати молочні страви, а відтак вже зобов'язаний їх був відпустити. І аж включно до праздника Пасхи. Тобто ти не споживав, коли наставала Пасха, ти помолився цю воскресну утренню, взяв участь в божественній літургії, приходив додому з освяченим кошиком тих великодніх страв і міг їх аж тоді споживати. Звернімо увагу, що також у Великому пості зараз є певні полегшення, які дала церква, зважаючи на обставини, в яких людина перебуває, проблеми з людським здоров'ям, можливо, якісь певні слабкості і обмеження, які ми маємо, але, напевно, що сьогодні ці приписи, вони не є такими строгими. Я говорю тільки про нашу греко-католицьку церкву. А давно ці приписи стали такі полегшені? Дивіться, вони є полегшеними, але, скажімо так, церква дозволяє, але водночас закликає, можеш більше – пости строго так, як і було. Якщо можеш. Ну, я би радив також відповідно взяти на це благословення свого духовного наставника або пароха, того храму, до якої людина ходить. Тобто, щоб дійсно постила, зважаючи на свої можливості і здоров'я. Бо є, наприклад, такі ситуації, що людина особливо взялася строго постити, дійшла до середини посту, і тут відчула велику слабкість, почалися головні болі, впав імунітет, і вона захворіла. Тобто цей піст може деколи в певних обставинах людей призвести до якоїсь проблем зі здоров'ям. Тому треба бути завжди розважливим. Бо піст – це не є тільки питання їжі. Це також дуже слід на це взяти увагу собі. Але в нашій тепер церкві приписи є такими, що перший день
посту, тобто оцей понеділок, який нещодавно ми мали, і також Страсна п'ятниця, це є особливо суворий піст, в якому ми не можемо споживати ні м'ясних, ні молочних страв. Також перші і останні тижні Великого посту, тобто ми говоримо цей зараз тиждень, якому ми знаходимося, і також Страсний тиждень, взагалі не споживаємо м'яса. Молочних продуктів, так? Ні, молочні продукти допускаються. Вже. Але звернімо увагу, що є субота і неділя, які не належать до пісних днів. Тому у цих днях можемо споживати будь-які страви. Тепер беремо на увагу ці тижні, які є між першим і останнім. Це другий, третій, четвертий, п'ятий. Отже, у цих тижнях тільки понеділок, середа і п'ятниця стримуємося від м'ясних страв. Всі решта страви, очевидно, можемо споживати. У вівторок і четвер також будь-які страви можемо споживати. Але я говорю те, що це є той мінімум. Зваживши на ті обставини, в яких ми знаходимося, до речі, ці приписи щодо посту, вони є офіційно опубліковані, тобто будь-яка людина, наприклад, ввівши в комірку пошуку в Гуглі приписи щодо посту ГКЦ, може це їх знайти і перевірити, чи людина правильно постить, якщо вона дійсно хоче це робити. Але людина ніколи не є обмежена, вона може це більше робити, глибше, і робити ті які практики, які стосуються так само не тільки щодо м'яса і молока. А ми знаємо, що людина має сьогодні дуже багато інших пристрастей, конкретно говоримо щодо споживання. Тобто є на певні залежності, наприклад, щодо кави, щодо солодощів, шоколаду, наприклад, щодо вживання якихось напоїв, в першу чергу спиртних або пива. Тобто, якщо людина робить такий подвиг і каже собі, що я в пості, це не буду споживати, стримуючись, це є дуже похвально. І це є надзвичайно важливо. Тому, власне, до таких речей церква людей закликає. Але, кажу, це питання не тільки їжі. Є ще щось дещо більше. Так, от, власне, і міняється так само життя, міняється ритм життя, міняються навіть ті самі технології. Так, якщо колись, ну, скажімо так, коли пастухи пасли овець, і це була, ну, скажімо так, загально прийнята робота, і все було нормально, було домашнє господарство, не було інтернету, як мінімум, то люди стримувались духовно, ходили до церкви, старались там не сваритися з сусідами. Зараз вже набагато більше розширене коло, напевно, що залежностей, ну, так, як мінімум, серед молоді. Хочу сказати, що ви маєте слушність у даному питанні, тому що ми кажемо, кожному століттю відповідають і кажуть певні виклики, яких проживає чи молодь, чи доросла людина. В принципі, на кожну людину, на кожне людське буття, власне кажуть, злий дух має свою спокусу. Зрештою, кожна людина має свої слабкості. Та, напевно, знаєте, якщо боксер, зважаючи на свій особливість свого спорту, думає, де краще вдарити противника, щоб він якомога швидше здався, правда? То так само злий дух, конкретно в пості, знаючи особливості і слабкості нас, як людей, конкретно мої також, він буде найбільше в тому напрямку нас покушати. Наприклад, якщо людина має дуже неспокійний темперамент, і здатна легко входити в конфлікт, суперечки, якісь сварки непотрібні, так, то вона буде найбільше в тому спокушувана. Якщо, наприклад, хтось має особливу прив'язаність, говоримо щодо, наприклад, інтернету чи соціальних мереж, то людина, очевидно, буде знаходити якусь таку певну, попадати в якусь певну нудьгу, що не буде мати що робити. Їй здається, що найефективніше, найкраще, що я зараз можу зробити, це просто гортати безлімітну стрічку, яка, до речі, є безлімітна, нескінченна, такої соціальної мережі, і людина просто не знає, що вона там шукає. Якщо б вона знала мету свого перебування в тому і бачила наслідок, так, бо не раз так є, що сідаєш на хвилин 15, а проводиш там півтори години. Так? Тобто це розуміємо, що є певна залежність. Але що хочу зауважити, що архієпископ і митрополит Тернопільсько-Зборівський Василій Семенюк з нагоди цього початку Великого посту звернувся до вірних нашої архієпархії з таким особливим закликом і посланням з нагоди Великого посту. І, власне, слушно в даному контексті нашої бесіди він говорить про цінування часу, який Бог дарує людині. Час – це не є безлімітна категорія, яку ми маємо. Говоримо про наше тут земне перебування. І, власне, цей час нашого життя ми повинні цінувати. До речі, цікаво, Велика каже, час – це є те, де заощадливість є особливо похвальною.
І закликає, відповідно, батьків, я зацитую, власне, щоб батьки клопотали про наповнення щоденного дозвілля своїх дітей корисними справами, активними гуртками, спортом, творчістю, участю у християнських молодіжних спільнотах. І він каже, щоб наші діти не губилися у безлімітних обріях інтернету, нескінченних стрічках соціальних мереж, комп'ютерних іграх, потрапляючи в пастку глибокої залежності. Отже ж, і тут велика, до речі, цікаво сказав, що вчимося розсудливо планувати наш день. Бо є речі, я кажу, є першочергові, є другорядні справи. Напевно, що людина потребує відпочинку, але піст – це є час особливий, Богом мені даний, який я зобов'язаний використати. Знаєте, чому я так нараз, я особисто вже кажу, бо зважаючи, наприклад, у ці обставини епідемії, що людина дійсно може дуже швидко втратити своє життя, чи війни, так? Можливо, для когось це є останній піст в його житті. Можливо, завтрашнього дня в тебе вже не існує. І саме сьогодні духом і серцем ти відчуваєш потребу у Бозі. Тому піст – це, як, знаєте, як знаряддя моє. Мій інструмент як з власного освячення, коли я роблю щось, що мені допомагає і мене привертає до Бога. І тому, властиво, піст – це час Божий і час для Бога. Це насправді дуже ми повинні зрозуміти. Його треба, направду, дуже поцінувати. Бо, знаєте, от прокинувся сьогодні кожен із нас зранку. Ну, прийшла година там шоста, сьома, хто як, в якій годині прокидається. Ми розплющуємо очі. І перед нами стоїть перспектива дуже коротко тривала, цей день. Отже, цей день мені Бог дав, щоб я в ньому щось зробив. Людина, очевидно, має якісь наміри, має якісь плани, але коли той день проходить, ми розуміємо, що багато чого не вдалося, багато чого ми не встигли. Ми аналізуємо, чому так, і дуже часто приходить, власне, нам до кого внутрішнє сумління каже, тому що ти витрачав час на непотрібні справи. І так, як ви зауважили, що в сьогоднішньому часі є дуже багато, власне, тої спокуси, власне, через яку, власне, диявол викрадає наш особистий час, і, як каже, до речі, він перефразовується словами навіть апостола Павла, щоб наповнити наш час вчинками темряви, непотрібними ділами. Тобто всім тим, що просто викрадає наш час, робить його просто безслідним. Отже, ми відчуваємо, що ось той день пройшов, але він порожній. Це пустка. Він не залишає ніякого відбитку, не несе мені якогось позитивного досвіду, не вдосконалює мої особисті таланти. Він просто злим духом викрадений цей день від мене. Я вже його не маю, я нічого з ним вже не зроблю. Це пішов день в минуле, який нічого мені не змінює в житті. Тому кожен день, ми кажемо, 40-десятниця, 40 днів, і так ми говоримо про і Страсний тиждень, і саму Пасху, так? Але кожен день цього посту є цінністю. Це маленькою перлиною, власне, в загальному скарбі. Тобто час Божий, Великий піст, це коли Бог тобі пропонує нагоду знайти, власне, зв'язок із ним. Тобто мати можливість пізнати, що Бог від тебе очікує. Трошки ще про ті матеріальні, про їжу хочу поговорити і запитати. От дивіться, є люди, які, як ви кажете, постують, не їдять практично нічого, і переважно це там старше покоління, так? А є люди, які сприймають піст, ну, скажімо так, як дієту. Одні кажуть, що це для очищення організму, друге добре, а другі навпаки бояться. Якщо я цілий піст не буду нічого їсти, і на Пасху наїмся ковбаси, то мене скрутить, скажімо так. Тож, як правильно зберегти оцей баланс, щоб не зашкодити здоров'ю, а щоб піст пішов на користь? Дуже гарне запитання ви поставили. Вже зверніть увагу, що дійсно та репліка, яку ви висловлюєте, піст – це не тільки дієта. Бо, знаєте, є така спокуса в людей, що каже, ось приходить піст, користаю з нагоди, щоб мати можливість влізтися в мої улюблені джинси, так? Бо літо наближається. Так. Тобто є потреба десь там трохи скинути лишню вагу. Це як наслідок може бути, зрештою, тому що людина дійсно відмовляє собі в певних стравах. Але розумієте, ми не повинні піст, як кажуть, похудання ставити як мету. А ставимо як мету відновлення єдності з моїм Богом. Тобто очищення також від моїх пристрастей, адже вони є тим, що віддаляють мене від Бога.
Отже, піст ніколи не може розглядатися як справа суто в питаннях дієти, власне, але це є так само практика. От, наприклад, ми можемо говорити, що піст це не є суто щось відкинути, відтяти, відрізати від мого життя. Але що я маю дати, чим я маю наповнити, якою благодаттю, чи, наприклад, Словом Божим через читання Біблії я би мав наповнити, накормити свою душу. Отже, цей піст так само давання собі всього того, що дійсно очищає мене, звільняє від диявольського панування і привертає до Господа Бога. Я, зрештою, маю дуже цінну і корисну цитату утренні одного із днів сиропусної неділі. Коли ми молимося, є там така коротенька стихіра, яка каже слідуюче. Каже, душе моя, постячи від їжі, а не очистившись від пристрастей, даремно радієш, що не їси. Теж, бо не допоможе тобі виправдатись, бо фальшива будеш і зненавиджена Богом, і уподібнешся до злих демонів, що ніколи не їдять. І так. Тобто, розумієте, і злі духи теж нічого не їдять. Тобто, в чому наш заслуга полягає в нашому? І тому, власне, ця стихіра каже, так, є певна практика відмови від їжі, яка допомагає тобі, власне, більше увійти в дух цього посту, консолідує твої духовні сили, власне, щось, кажу, налаштовує тебе на певне духовне життя. Але це в першу чергу, це є праця над тим, щоб звільнитися від панування, від того, що злі пристрасті керують нами. Апостоли як вчать? Каже, хто чим є переможений, той того стає рабом. Отже, людина, починаючи піст, також повинна собі сказати, ну ж Боже, мене ж оця пристрасть, оцей гріх постійно поневолює. В тих обставинах я поводжуся так, а не інакше. Я розумію, що це якийсь має вже певний аспект залежності. Повірте, що дуже тяжко не раз людині визнати, що вона від чогось залежна. Але тим не менше, треба сказати правду у вічі самому собі бодай. Що дійсно я є слабкий в тому напрямку. І ті гріхи роблять мене просто чужим для Бога. І тому піст – це є нагода, власне, визнати цю правду і тоді попрацювати, щоб, ну, бодай, не кажу, повністю звільнитися, так, тому що, правда, тоді потрібно великого духовного подвигу, так, але хоча б применшити вплив отих пристрастей наді мною. Нехай не знущається злий дух над моїм життям, і я, як ніколи, хочу дійсно дати Богові право на моє життя. Зокрема, в цій чотиридесятниці, тобто в Великому пості. Тому, власне, в тій логоці, як ви кажете, так, хтось каже, дієта, так, воно є. Тобто ми втратимо вагу. Якщо людина дійсно старанно постить, хоча, до речі, не всі люди можуть постити, тут є, до речі, аспект, який слід також пояснити, але ті люди, які можуть постити, тобто вони, очевидно, втратять якусь вагу. Але це не є ціль. Справжня мета посту – це є очищення від пристрастей і відновлення єдності з Богом. Як людина може, наприклад, ну, мені здається, що я здорова, мені здається, що я там важко працюю, або мені здається, що я от недавно перехворіла і мені можна не постити, але я себе почуваю нормально. Ніби і можу, а ніби і не можу постити. Це, ну, як себе підготувати? Так, церква конкретно, якщо говорити про ті приписи, які станом сьогодні є чинними в контексті греко-католицької церкви, є люди, які зобов'язані постити, а є люди, є категорія людей, які церква звільняє від посту. Але для чого церква дає цей критерій? Тому що, якщо, наприклад, людина могла постити, не робить, для неї стається гріхом. Тобто, якщо хтось вважає практику посту, таким, нічого страшного, я собі там колись піду до сповіді, просто скажу, що ніколи не постую, ніякої проблеми нема. Тобто це не є певна форма моєї звітності, я мушу комусь про це казати, щоб я не чувся в сумлінні, Боже, я ніколи цього не робив. Та ні, та це ж пост тобі, той піст тобі дає Бог, бо тобі треба щось добре собі зробити. Це не є те, що ми, наприклад, священики вимагаємо, бо люди мають це робити. Зрештою, ми не повинні себе, як кажуть, змушувати, мучити тим постом. Я би сказав так, тим постом треба тішитися, радіти. Бо коли, як не тепер, я можу оздоровити свою душу? Розумієте, тому що от є обставини, коли сидиш на молитві і розумієш, що твоя душа просто хвора. Вона повна, власне, тих гріховних язв, які потребують зцілення, оздоровлення. Тому я відношуся до посту, дійсно, Господи, нарешті він прийшов.
що я можу конкретно щось трошки більше попрацювати. Ми і так всі працюємо, регулярно сповідаємося, ходимо в храм, причастя приймаємо, хтось Біблію читає, це дуже похвально, багато чого іншого робить, ділимо вчинки милосердя, допомагати ближньому, очевидно, розуміємо, піст – це є нагода служити добром і свідчити Христа також. Але це, в першу чергу, також дія собі, на себе самого, на свою душу, щоб її оздоровити. Але церква, до речі, дуже цікаво визначає категорії людей, які все ж таки не зобов'язані постити. І тут йдеться про дітей віком до 14 років. Тобто для дітей таких, конкретно ми говорили, та, дійсно батьки би могли поклопотати, щоб діти все ж таки дозвілля мали більш корисним, щоб трохи менше часу проводили власне за інтернетом, за всілякими соціальними мережами чи, наприклад, навіть комп'ютерними іграми. Так, тому що відповідальність на батьках, в принципі, а не таки, на дітях. До речі, зверніть на це увагу, що діти. Навіть через свою свобідну волю, все ж таки, вони є більш піддатливі на такі сучасні модерні спокуси. І вони дуже швидко, в декілька разів швидше узалежують, тому що в них критичне мислення не настільки розвинуте, як в дорослих. І тут йдеться про те, що батьки дозволять, та діти як губка впитають. І тому конкретно в пості, напевно, через домашню, таку, знаєте, добру, щиру розмову, пояснити діти, напевно, треба трошки менше. Пояснити чому. А що би, друге ж таки, пояснити, а що ми мали би робити замість того? Бо деколи батьки кажуть, на тобі ту мобілку, тільки відчепися, дай мені спокій. Щоб тільки в хаті був тиша і спокій. Отже, це є теж проблема. Тому дуже важливо, щоб батьки не просто, знаєте, втягнули дітей до якогось виконання приписів в посту, але й самі так само старанно їх виконували. Також не зобов'язує піст людей віком від 60 років, старших людей. Є люди, які тяжко хворіють або після якоїсь недуги, хвороби. Є особи, які перебувають в мандрівці, в подорожі. Тобто особи, які, наприклад, яка мандрівка, до речі, дуже цікаво пише, особи, які перебувають в подорожі більше як 8 годин. Тобто не йдеться про якусь коротку мандрівку Львів-Тернопіль, так? Але йдеться про те, що людина їде, наприклад, в літакові, і як меню принесли ту страву, людина до нас не може обрати. Тобто ставлять їй те, і, очевидно, вона споживає, бо не може собі поклопотати про пісну справу. Також звільнені від посту особи, які тяжко працюють. Я дуже прошу, я це кажу, щоб, наприклад, жінки, які бачать, що їхній чоловік, наприклад, на будові або тяжкою працею займається, приходить перевтомлений, вони не можуть змушувати їх постити. Хіба вони самі цього хочуть? Але насправді тяжко працюючі люди, церква звільняє їх від посту. Також особи, які живуть з чужого столу або з милостині. Бо, наприклад, якщо людина просить милостиню, і хтось прийшов, дає тобі хот-дог. Розумієте, тобто йдеться про те, що та людина тоді не має обов'язку постити. Тому таку категорію людей церква не вимагає. Всі решта, тобто особи від 15 і до 59 років, вони зобов'язані постити, хіба мають якісь також є обставини, але дуже часто кажу, якщо сумніви є в даному аспекті, то варто перепитати у священика, до якого ми ходимо, чи до сповіді, чи є моїм парохом, чи духовним наставником. І, власне, це можна навіть поспитати, як краще це робити. Але дуже хочу, щоб дійсно людина наповнювала, кажу, не тільки конкретно аспектами, що їм, що не їм. Це дуже важливо. Але що я читаю? Що я молюся? Як я молюся? Які поклони я б'ю? Наприклад, зараз ми маємо цей прекрасний тиждень, понеділок, вівторок, середа і четвер. Служиться вечірня, велике повечір'я з каноном Андрея Крицького. Отже, це є час, коли ми б'ємо поклони. Тобто це є дуже така практика, дуже цінна нашого духовного смирення і упокорення. Тому що поклоняємося ми перед ким? Перед Господом Богом. Хто не хотів визнавати своє підпорядкування перед Богом? Сатана, правда? Сатана їл. Тому що хотів бути так, як Бог. Може і більше. Але ми у смиренні припадаємо на коліна перед Творцем, кажучи, Боже, зглянься над нами. Бо визнаємо свою хворобу і недугу. Визнаємо ліміт і скінченність нашого життя. Визнаємо те, що потребуємо Твоєї благодаті. Поможи нам немічним. Зглянься над нами недостойними. І в той спосіб людина конкретно в цьому пості, знаєте, їй, направду, відкриється щось більше, ніж вона знала дотепер. Коли людина старанно постить, їй відкривається більше.
ніж вона знала дотепер. Тому всіх, зазвичай себе заохочую, змушую, так, але так само і всіх заохочую, дорогі, до того, щоб ми старалися піст цей сповняти. Паноче, я вам щиро вдячна за розмову і заохочення. За заохочення, я думаю, що багато наших глядачів після нашої розмови із паном отцем Олегом Харишином, це, нагадаю, прес-секретар Тернопільсько-Зборівської єпархії Української греко-католицької церкви, думаю, що багато глядачів задумуються, як мінімум, над тим, і, можливо, багато хто з вас зробить правильний висновок. Я вам щиро вдячна. І вам дякую за запрошення. Слава Ісусу Христу! Слава навіки! До зустрічі!